про дозволи використовувати західну далекобійну зброю вглиб території Російської Федерації сьогодні ми з вами говорити не будемо. Багато вже моїх колег висловили з цього приводу, і мені немає чого додати. Тому хотів би поговорити про, як на мене, не менш важливу тему, про російську пропаганду, а точніше про її певні локальні успіхи та чому цього не варто недооцінювати. Та перед тим я нагадаю, що мене звати Максим Несвітайлов, я політолог. Попрошу вас підписатись на цей канал, поставити вподобайку та написати коментар. Звісно, якщо те, що ви зараз побачите, вам сподобається. Ну і починаємо. Власне, будемо говорити ми про російський пропагандистський фільм, який називається «Русські на війні». І новина заключається в тому, що канадський фестиваль погодився показати його, і в офіційній заяві вони стверджують наступне, що, на нашу думку, цей фільм у жодному разі не можна вважати російською пропагандою, хоча ми розуміємо стурбованість, висловлену багатьма. Ми вважаємо, як і Венеційський кінофестиваль та інші міжнародні фестивалі, які включили фільм до своїх програм, що ця документальна стрічка заслуговує на місце в нашій добірці. Якщо ви не в курсі, то фільм «Русські на війні» – це така собі якісна пропагандистська доробка, яку створила режисерка, зараз я вам скажу, як її звати, Анастасія Трофімова, яка 7 місяців провела поруч із російськими окупантами, в тому числі, власне, на окупованих територіях. І в цьому фільмі вона розповідає, які вони звичайні нещасні люди, які хтось там по своїм причинам опинився, від когось це не залежало, хтось суто заради грошей прийшов. Але от звичайні хлопці, у яких є родини, друзі, дружини, діти, вони там щось жартують, спілкуються, живуть. І, звісно, жодної інформації про те, що вони там руйнують наші міста і так далі. І навпаки, вибілювання, тому що от вона сказала, поки я була там, я не бачила, щоб росіяни творили жодних військових злочинів. По суті, звісно, цей фільм не пропагує війну. Він не говорить, що ця війна там з боку росіян є справедливою, але він нівелює цілий пласт проблематики, яка пов'язана з цією війною. Він виправдовує росіян як агресорів, він нівелює ту всю доказову роботу, яка проводить Україна, яку проводить Україна. От буквально президент тільки заявив про те, що понад 137 тисяч військових злочинів скоїла Російська Федерація під час повномасштабної війни. 137 тисяч. Це те, по чому вдалося зібрати інформацію, під чим є доказова база. А те, що відбувається на зараз окупованих територіях, куди у нас доступу немає, там і поготів. Ми не знаємо, наскільки насправді їх може бути більше. І оцей фільм нівелює оцю всю доказову базу. Тому що, ну, докази, документальні архівування якісь, це все, ну, не так цікаво, і жорстокість, вона відлякує, вона є складною для сприйняття. А ось такі ось прості істини про життя звичайних хлопців, спроба підв'язати це, знаєте, під оцю ось історію Еріха Марії Ремарка на Західному фронті без змін, що от такі звичайні прості люди, які опинились заручниками обставин. Це все тонка пропаганда, якою працює Російська Федерація. Працює вона досить ефективно. Варто розуміти, що незважаючи на те, що більшість з них це абсолютна маса, яка не володіє
ні якимись там цінностями, ні інтелектуальними спроможностями. Там існує великий пласт професіоналів своєї справи. І вони також заражені ідеєю цієї імперськості, навіть так. І, на жаль, своєю діяльністю вони створюють образ того, що Росія не така. Велика російська культура, і це тут все окремо, і путінська війна, вона окремо. І ці російські пропагандисти, які, точніше, не пропагандисти, а російські ліберальні опозиціонери, які знаходяться зараз в Європі, в Сполучених Штатах Америки, вони проштовхують цю місію, нівелюючи масштаб трагедії. Інші діячі, от розкажу історію зі свого особистого життя, свій власний приклад. До початку повномасштабного вторгнення я підтримував певний комунікаційний зв'язок зі своїм колегою-політологом з Москви. Для мене це було цікаво, щоб розуміти, як у них розвивається власне політологія, як зсередини працюють ці механізми там. Це от суто з наукової точки зору для мене було певного роду дослідження. І коли почалась повномасштабна війна, я закликав, власне, його до того, що ну, давай, колего, прояви свою справжню позицію і зроби хоч щось. Він такий, ну, ми маленькі люди, ні на що не можемо повлияти. І оця ось маленька людина, ну, він саме як науковець-політолог, він там в університеті Міклухи Маклая викладав уже на той момент. Після початку повномасштабного вторгнення, через певний час він опинився де? Викладачем в Сорбоні. В одному з найбільших, найвидатніших університетів світу, який знаходиться у Франції. Якось так. І такі люди просто самим фактом того, що вони там знаходяться і займаються цією діяльністю, вони створюють образ цієї не такої Росії. І це надзвичайно серйозна проблема, над якою ми маємо працювати комплексно. Це той момент, в якому ми катастрофічно недопрацьовуємо, тому що у нас немає якоїсь єдиної стратегії. Десь ми возимось з тими російськими лібералами, щось там з ними взаємодіємо. Деякі наші високопосадовці надають їм коментарі, тим самим легітимізуючи їх присутність на території нашої країни в інформаційному полі. Запрошуємо їх в наші ефіри і так далі. І коли виникають ось такі ситуації, як з цією пропагандистською кіно доробкою, а вона пропагандистська, тому що, власне, ця режисерка, вона походить з редакції Russia Today. Ну, про що тут взагалі можна говорити? Коли виникають такі історії, то нам дуже складно, насправді, навіть на такому державному рівні до чогось апелювати, адже, ну, ми самі допускаємось подібних помилок. Ми самі впускаємо у їх власний інформаційний простір. А коли це доходить до такого масштабу, то нам складно якось оперувати і апелювати до цього. Тому в цій компоненті це ось ця зона для розвитку нашої держави, тому що такі історії будуть виникати. І чим більше таких історій, тим менше буде розуміння у наших західних партнерів, а чому ж ця війна настільки жахлива, трагічна, чому потрібно так її підтримувати, і чому потрібно, щоб Російська Федерація в тому вигляді, в якому вона існує зараз, перестала існувати. Бо поки такі, як Юлія Навальна, ходять і розповідають, що Росію ділити нельзя, у нас общий історичний контекст, общий бекграунд якийсь, хоча цей бекграунд заключається в тому, що росіяни просто приходили, геноцидили ці народи, захоплювали їх, стирали їхню культуру, знищували їхню мову і просто насильно робили частиною цього свого державного утворення. Ось це і весь історичний бекграунд. Але ось такі люди, як вона,
з їхньою діяльністю. Ось такі фільми. Вони створюють образ альтернативної реальності, альтернативної Росії, в якій не все так однозначно. Це і є оцей другий рівень російської пропаганди, який зачасту ніхто не помічає, але який працює часто, значно ефективніше, ніж пропаганда, яка б'є в лоб. І от це те, чого не вистачає нам, бо у нас війна і інформаційна складова. Звісно, ніщо не порівнюється з фронтом, є один тільки фронт. Але інформаційна війна, вона одразу йде за неї. Це друга лінія фронту, якщо так можна вже висловлюватись аналогії. І якщо провалити цю другу лінію, то там, на першій лінії, не буде надійного тилу. І це, власне, наша відповідальність. Якщо держава не справляється, то ми маємо діяти колективно, маємо всілякими засобами доносити ці істини. Це все, що я хотів сказати з цього приводу. Друзі, дякую вам, що переглянули це відео. Тут не буде якихось, не знаю, глобальних висновків. Поділився з вами своїми думками. Власні думки з цього приводу напишіть обов'язково в коментарях. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, а поки не прощаємось.